Ситуация, вы знаете, что довольно такая, скажем, неоднозначная, потому что противник Вагнер сейчас в Бахмуте, але ж він фактично знаходиться в своей рідній мишеловці. І зараз Пригожин намагається вивести свої підрозділи, завести армійські підрозділи. Цей процес затягується, він там робить різні заяви. А наша задача тільки одна. Бити ворога, звільняти територію, просуватись вперед до кордонів. Пишаюсь тим, що ми служимо разом, що ми разом виконуємо бойові завдання. Слава Україні! Героям слава! Всім дякую.